Люба, ти нагодувала дітей? Так. А полонених? Нова антитерористична акція в тисячах відділень нашого банку. Ми з донечкою здали 4 калаші і їдемо на море. Мій тато зловив 2 сепаратистів, і тепер у мене буде новий планшет. Знай сепаратиста! Побачив підозрілих людей зі зброєю? Скористайся вигідною пропозицією. Тільки до кінця місяця поклади сепаратиста на депозит і отримай до 12% річних. Знай сепаратиста! Сепаратист сидить, гроші працюють. Здай сепаратиста! Інвестуй у світле майбутнє своєї держави. І я одного привела. Куди здавати-то?